Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Готова на 80%. У Дніпрі завершують другу чергу об'їзної дороги, яка з'єднає Запорізьку трасу та Південний міст. Здати шлях в експлуатацію планують на початку 2022-го. Посилена навчальна програма, секції та репетитори. Як правильно обрати гурток для дитини та як заохотити і не нашкодити. У Дніпрі стартував 6-й міжнародний фестиваль бардівської пісні. На нього з'їхалися гості з України і із-за кордону. Найважливіші події Дніпропетровщини та України. Репортажі з місця подій, інтерв'ю з цікавими особистостями. Сьогодні медіахолдинг «Відкритий» святкує триріччя. Про це та інше більш детально. Готова на 80%. У Дніпрі завершують другу чергу об'їзної дороги. Вона з'єднає Запорізьку трасу та Південний міст. Її довжина 7 кілометрів. На деяких ділянках залишилося нанести лише дорожню розмітку та встановити ліхтарі. Добудувати ж треба ще 2 кілометри шляху. Рух транспорту там не перекривали, роботи киплять цілодобово. Як працюють будівельники, бачили наші журналісти. 7-кілометрова об'їзна дорога – це перший обхід навколо Дніпра. Коли його завершать, дорогами міста їздитиме менше вантажівок. Адже вони зможуть скорочувати свій шлях, прямуючи південним обходом. До того ж їм тут можна буде їздити швидше. Ми розвантажимо місто від транзитного транспорту. Це ж ми розуміємо, що в основній своїй масі це великий транспорт, який руйнує наші дороги, загрязнює екологію, стає причиною заторів, стає причиною дорожньо-транспортних пригод. Це по-перше. По-друге, ми ж зробимо так, що сам шлях для водія буде набагато коротше. Тут і вдень, і вночі працюють понад сотня машин та більше, ніж 200 людей. Звели три шляхопроводи та гофротунель для проїзду сільськогосподарської техніки. На під'їзді до аеропорту побудували дворівневу транспортну розв'язку. Нині тривають роботи на різних ділянках південного обходу. Підрядники міняють комунікації, облаштовують лінії електропередач. Дорожнє полотно – це 20 сантиметрів щебеню з піском, 12 – вирівнюючого шару, а вже потім 5 сантиметрів асфальту. Гарантія на дорогу – 5 років. У нас у цьому місті десь 20 метрів насипі. Тобто ще додатково у нас піднята ця дорога, щоб вирівняти дорожнє полотно. Тут це транспортна розв'язка на цьому будівельному об'єкті була найскладніша, тому що дуже багато підходів до міста Дніпра, саме лінії електросмуги, газопроводів, водопроводів. І таких на кожній ділянці у нас багато ділянок, на яких потрібно було переносити комунікації. А тут, щоб зробити дорогу, довелося засипати яр. Насип облаштовували 2 місяці. Начальник дільниці Сергій Устименко говорить, працювали нон-стоп. Ми змонтували тут водопропускну трубу і влаштували насип для проїзду. Тут раніше був яр. Насип має 27 метрів, кожен 25 сантиметрів. Послойно, з кожними півметрами кроком, влаштування георішітки для устойчивості насипу. 7 кілометрів об'їзною довкола Дніпра обійдуться державі приблизно в 1 мільярд 760 мільйонів гривень. Якщо погода сприятиме, новий шлях відкриють на початку 2022 року. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Любителі тихого полювання на низькому старті. Щойно землю підживлять дощі, розпочнеться сезон грибів. Цієї пори є ризик і отруїтися. Лікарі акцентують, гриби здатні мутувати, тому навіть досвідчені грибники часто опиняються на лікарняному ліжку. Найчастіше отруюються саме через плутанину їстівних грибів з неїстівними, наголошують медики. В залежності від того, яку кількість і який саме токсин потрапив до організму людини, несприятливі події можуть розвиватися від 60 хвилин і до 3 діб. Ну, звичайно, якщо людина як тільки отримала якісь несприятливі почуття з боку свого організму після вживання грибів, вона якнайшвидше має звернутися по медичну допомогу. Якщо ж це кількість токсинів невелика, яку людина прийняла,
підняла, то можна обмежитися амбулаторним прийомом, сорбентами, промиванням шлунку. Якщо ви хоч на 1% сумніваєтесь в этом грибочке выбросите, не беріть. Якщо ви знаєте, точно знаєте, що це масленок, його достатньо обработати, зняти пленочку, помити і один раз отворити. І все. І далі вже можна робити з ним все, що угодно. Посилена навчальна програма, секції, гуртки та репетитори. Такий насичений дитячий графік можна прирівняти з 8-годинним робочим днем дорослої людини. Як результат – перенавантаження та небажання дитини займатися будь-чим. Тож, як правильно обрати гурток, скільки часу виділяти заняттям та як заохотити, а не нашкодити? Відповіді на ці запитання шукала наша Дар'я Пшенична. Тут дуже багато кубків, наприклад, «Принцесса Дніпра» или «Мелодія добра» і так далі. Танцюють, співають, займаються спортом та опановують акторську майстерність. У щоденному розкладі Вікторії та Маргарити кожна хвилина прописана. У півторарічному віці дівчатка вже відвідували гуртки. З того часу їхній графік тільки поповнювався додатковими заняттями. Я дуже люблю займатися тхеквондо. І ще я дуже люблю займатися театральною студією. У нас в школі є дополнительные два урока, на которых мы делаем задания, английский, чтение и дополнительные какие-то. Окрім цього, у творчому арсеналі дівчат – моделінг, зйомки у рекламних роликах, участь у конкурсах та фестивалях. Чим їм займатися, я ще раз думала до їх народження. Подбирала им у себя в мыслях, какие им подойдут секции, какие танцы. Но время идет, и получается, что у них интересы меняются. Они любят сцену, они любят микрофон. Соответственно, добавился вокал, добавилась киношкола. Повна протилежність дівчаткам – шестирічний Максим. Його дозвілля відрізняється кардинально. У день школа, а після – час на улюблені справи та розваги. Я після школи люблю сидеть в планшете, гулять на улице и в лего играть иногда, книжки читать. Такий розклад дня має пояснення, каже мати хлопчика Олександра. Вона не фанатка посиленого раннього розвитку і проти перевантаження. Подождемо, коли школа вже не буде стресом для його психіки, тоді вже будем потихоньку, очень медленно предлагать, показывать, смотреть на его степень готовности. И уже тогда будем внедрять кружки. Аби хлопчик не байдикував, Олександра намагається заохочувати Максима до різних занять удома. О, сломав мої рога, грозно заревел олень. Більшість дітей вважає гуртки працею та додатковим навантаженням, стверджує психологиня Світлана Тагульян. Тому, обираючи позашкільну освіту, радить звернути увагу на такі поради. Орієнтуватися на здібності і бажання дитини. Додаткові заняття мають приносити задоволення, а не бути тягарем. Відвідати пробне заняття. Іноді достатньо одного, аби дитина зрозуміла, що певна секція або викладач їй не підходять. Продумати логістику. Обрати гуртки ближче додому або школи, щоб заощадити час. Оптимізувати навантаження. Для того, щоб додаткові заняття приносили дитині радість і мали користь, запроваджуйте їх поступово і уважно спостерігайте за реакцією. Краще зупинитися на одній секції, аби при цьому мати час для відпочинку, спілкування з однолітками і прогулянок. Саме важливе, що вибирати. Из чего выбирать? Что должно быть обязательно представлено в этих нешкольных занятиях? Первое – это спорт. То есть не обсуждается, будем ли мы заниматься спортом или не будем. Обязательно будем. А вот обсуждать можно, каким именно видом спорта хочет заниматься ребенок. Второе – это, конечно же, направление творческое, там, где ребенок может реализовать свои способности. Також необхідно дотримуватися режиму дня та гармонійно в нього інтегрувати додаткові заняття, додає психологиня. Вони в жодному разі не мають порушувати режим сну та харчування. Дар'я Пшенична, Роман Євшинов, Open News, телеканал «Відкритий». Юність проти мудрості. У Дніпрі провели брейн-ринг «Місто, у якому я живу». В інтелектуальному батлі змагалися три покоління. Зійшлися вихованці закладів соцзахисту, студенти та літні люди. Для них підготували запитання про туристичні куточки міста. Бачила розумників та розумниці наша Анастасія Вільхова.
Неінтелектуальні розмови тут недоречні. Усі учасники напружено готуються до розумового батлу. Нова молодість – найстарша команда змагань. Інна Семенівна – одна з учасниць. Каже, бере участь у таких змаганнях вперше, сподівається на перемогу, бо Дніпро кохає безмежно. Я дуже довольна, що тут. Я люблю свій город. Я коли бачу цю набережну, фантастичну набережну, де яке будівництво, молодежь, яка гуляє на набережній. Я от дико в восторгі від цього. Проти досвіду та мудрості – молодість та енергія. 16-річна ліцеїстка Вікторія у команді «Молодіжна рада Дніпра». Каже, інтелектуальні квести полюбляє – це тренажер для розуму. Це ігри, які дозволяють молоді залучитися до якихось громадських процесів, дозволяють зацікавити людей молодшого віку. І це досить корисно і в плані краєзнавства, і в плані історії. І загалом це просто цікаво. Усі учасники інтелектуальних змагань отримали заохочувальні подарунки. У міськраді кажуть, організовуватимуть такі брейншторми і надалі. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Врятувати життя. У Дніпрі пройде благодійна акція на підтримку домашніх тварин. Проведуть її студенти мединституту традиційної та нетрадиційної медицини. Головний меседж проєкту – дати студентам можливість підтримати тих, хто того потребує. А це хвостаті та вухаті мешканці притулку «Право на життя». У ньому понад 150 котів та собак. Саме для них молодь збере корм та необхідні для тваринок речі. До благодійної ініціативи можуть долучитися всі бажаючі. Вона у День захисту тварин 4 жовтня на проспекті Богдана Хмельницького, 12. У прес-центрі відкритого розказала голова студради вишу Надія Святун. 4 жовтня ми зустрінемося з керівницею притулку. І, власне, все, що ми зібрали, зробили і закупили з допомогою нашого вишу, ми передамо все це в як благодійну допомогу до притулку «Ми за право на життя». 4 числа о 14:00. Весело та гучно. У Дніпрі стартував 6-й міжнародний фестиваль бардівської пісні «Облака». На нього з'їхалися не тільки гості з України, але й з-за кордону. Автори співали своїх пісень, читали вірші та грали на гітарах. До музичної компанії долучилися й журналісти відкритого. І закладом на сказочному острові не стремимся ми в дальнюю даль. У руках гітара, з вуст лється авторська пісня. Традиційно біля меморіальної дошки відомого барда Олександра Галича відкрився 6-й міжнародний фестиваль бардівської пісні «Облака». На таку подію, попри карантин, з'їхалися як українські, так і зарубіжні поціновувачі. Не прогавив шанс і Джавід Імамбердієв. Приїхав аж із Азербайджану. Це для мене рідний фестиваль. Я буду пити, мабуть, свої пісні. 200 разів. Буду пити, читати Галича з великою радістю, тому що це я делаю постоянно. У програмі фестивалю концерти, розважальні заходи, творчі майстерні. А я би дзвоночком цокав, а я би крутив педалі, примчався би мимо окон, і тільки б мене видали. Тепер у мене в передній пиліця велосипед. Ми створили деякі площадки для всіх, хто пише музику, пише стихи, либо пише музику на чужі стихи, щоб у чоловіка творча його составляюча, творче начало мала можливість реалізуватися максимально комфортно на сцені, в кругу друзів, показати себе, услышати других, яким-то образом підняти свій рівень або поділитися своїм даром. 6-й фестиваль «Облака» – конкурсний. Серед авторів, виконавців і колективів журі фестивалю визначить переможців. В Дніпрі є любов до бардовської пісні, є коллективы, есть авторы. Ну, конечно, сейчас существует много других форм песенных и всяких таких прочих. Но сохранить вот эту вот тему, где главное все-таки слово, где главная мысль, это очень важно. Фест триватиме 3 дні. Вхід вільний. Мне нравится этот фестиваль, потому что тут достаточно дружная атмосфера и довольно-таки доброжелательные люди. Сплошные пешки на доске. Гляжу направо, много музыки, много впечатлений.
Основна частина фестивалю – на території дитячого оздоровчого табору імені Терешкової, що у Придніпровську. Фінал фесту 3 жовтня о 17-й у Національному центрі аерокосмічної освіти молоді імені Макарова. Там проведуть великий завершальний концерт. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Від плантації до філіжанки. 1 жовтня у світі відзначають День кави. Більшість кав'ярень готують для своїх відвідувачів запашний напій, який дарує бадьорість. А до нього додають смаколики. Винаходять і нові смачні рецепти. З кави розпочинає свій день більшість українців. А запрошення на каву до сих пір безпрограшний варіант познайомитися або поспілкуватися. Більше про традиційний напій розкаже наша Вікторія Вахрушина. Здравствуйте. Дайте, пожалуйста, стандартный капучино. Цукор потрібен? Нет, спасибо. Хотите шоколад? Нет. Дніпрянка Юлія – кофеманка. Почала пити каву ще в дитинстві. Відтоді запашний напій смакує щонайменше 4 рази на день. Каже, може випити кави навіть перед сном. І безсоння не боїться. Коли мені хочеться, коли я голодна, допустим, і мені хочеться утолити жажду, то я п'ю лате. Такий більш ніжний. Коли мені хочеться проснутися і почати цей день бодро, то я п'ю капучино. Дома я собі роблю звичайно еспресо. Батьківщиною кави вважається Ефіопія, однак європейських гурманів з цим напоєм познайомили австрійці. Вперше у Відні кава з'явилася ще у 1660 році, однак як напій, який готують вдома. В Україну за однією з версій тонізуючий напій привезли турки. Класична – з молоком або зі спеціями. Способів приготування кави існує безліч. Вирішила показати, як правильно приготувати фільтр каву. Вона – чудова альтернатива любителям класичного американо, однак з більш насиченим смаком. Зварити таку каву можна і вдома. Для цього потрібні ваги, воронка, чайник з укропом та арабіка. Ми вставляємо целлюлозний фільтр і промиваємо, щоб ізбавитися якраз від вкусу целлюлози і варити непосредственно кофе. Після обжарки вокруг кофейного зерна знаходиться углекислий газ. Поэтому изначально, когда мы начинаем готовить кофе, есть такой момент, как предсмачивание. Мы заливаем его горячей водой и даем время, чтобы прошла дегазация. Тот момент, когда углекислый газ выходит из зерна. На заварювання такої кави від 2 до 3 хвилин. Важливо не перетримати мелені зерна з водою, адже в каві є свій потенціал цукру, кислот і інших корисних речовин. Кофе краще піти не прям гарячий, в чорному виді, а чуть-чуть дати йому подостити, тому що на гарячу чашку наш рот не восприйме всі ноти, всі вкуси. Баристи зазначають, поціновувачі тонізуючого напою віддають перевагу чистій каві з гіркуватим присмаком, без домішок і молока. Однак зазначають, не варто зловживати. Горький кофе – це добре, але це впливає на організм, тому що кофе горький, потому что в нем много кофеина, много вредных веществ, которые вымываются излишне из кофе. В кофе есть хороший потенциал кислотности и хороший потенциал сладости. Та припущення про шкоду кофеїну, кажуть дієтологи, вже давно спростували вчені. Вони довели: кава тонізує судини, захищає клітини від старіння та має користь для печінки. Слідуть бути осторожним людям, маючим гастрити, язвену болезнь, оскільки кофе стимулює желудочну секрецію. Противопоказан дітям, поскольку у них кофеин перерабатывается медленнее и накапливается высокая доза в крови. Беременным тоже нежелательно, поскольку кофе проникает через плацентарный барьер к плоду. А от каву с молоком варто обмежити. Если мы добавляем в кофе молоко, сливки, сахар, то стоит понимать, что это уже десерт. І десерта більше, ніж одного в день бути не повинно. Тому дозируйте. Та все ж розпочинати свій день з кави, наче серце, не рекомендують. Як і споживати більш ніж 3 філіжанки на день. Ба більше, останню чашку варто пити не пізніше 16-ї. Це позитивно позначиться на продуктивності та сні. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Сьогодні відкритий святкує своє триріччя. 1 жовтня 2018 року – точка відліку медіахолдингу. Відкритий – це телеканал, сайт, прес-центр, програми «Фреш», «Шахимат», «Хеллоубаді» та «На спортіку». А ще в ефірі фільми, серіали, культурно-мистецькі, науково-просвітницькі і розважальні програми. Це одне з найбільших ЗМІ в області. Відкритий транслюють в кабелі та на інтернет-платформах. Наша аудиторія – це понад мільйон глядачів регіону. З нагоди свята ми підготували для вас сюжет, у якому розкажемо і покажемо те, що завжди залишається поза кадром. Саш, так а що це було? Просто скорая стояла пожарка? Одна скорая приїхала, я розумію, ну, на виїзд. А вторая скорая, ну, типа, приїхала уже вместе з пожарними. Вот. І у мужика просто серце перехватило, і його забрали. Щодня журналісти телевізійних новин «Відкритого» відвідують десятки локацій та перебувають в епіцентрі подій, аби першими розповісти глядачам про найцікавіше. Вот здесь будут уже поезда или нет? Сейчас пока нет. Ну, это старая обделка, видите? А вон начинается новая, вот, постоянная обделка. Борь, давай вот тут кадр поменяем. Борь, давай вот тут кадр Ехав грека через реку, видів грека в реки рак. Сунув грека руку в реку, грав. Та блін, а можна тут полегче? Ми в ефірі, Лера. Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події четверга сьогодні у випуску. Плюс 926. Майже 1000 нових випадків на коронавірус виявлено на Дніпропетровщині за минулу добу. Хто не працює, тот їсть. Правда, Андрюша? Да. Пятого рабочий день на відкритому. Журналісти сайту opentv.media – невід'ємна частина медіахолдингу. На ньому можна прочитати найактуальніші новини Дніпра та області. А ще інтерв'ю з лідерами думок, блогерами, спортсменами, акторами і чиновниками. Щодня сайтовики випускають понад 30 новин. Щомісяця – понад 700 тисяч читачів. Завтра я їду знімати ракети. Ну, хорошо, це ж не значить, що ти прес-ку будеш записувати. Візьміть по одній прес-ку, пожалуйста. Я в порядку, наоборот. Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. До нас у гості приходять лікарі, громадські діячі, зірки шоу-бізнесу та волонтери, аби розповісти про найактуальніше. Вже за 2 хвилини починається, у нас перевіряється звук, налаштовуються камери. А це тривають останні приготування перед ефіром програми «Фреш». Відомі особистості, музиканти, дієтологи, кулінари, митці. За 3 роки з Юлією Сиротою випало «Фрешу» кілька сотень гостей. Подождите, официант пройдет. Конечно, проходите. Так, у нас тут фреш, тому що це наша програма, назва нашої програми, тому фреш обов'язково для гостей. Вітаю, з вами Шахімат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про Голокост та трагедію Бабиного Яру. У нас в гостях доктор історичних наук Ігор Кошаргін. Відверті запитання, цікаві спікери та гарячі теми. В ефірі суспільно-політичної програми «Шах і мат» незмінний ведучий Андрій Нікітін спілкується з першими особами міста, політиками, відомими діячами, науковцями та спортсменами. Відкритий – це злагоджена та дружня команда – журналістів, операторів, режисерів, телеведучих, монтажерів, техніків ефіру. Ми й надалі розповідатимемо вам про найважливіші події в Дніпрі та Україні, робитимемо репортажі з вулиць міста, розважатимемо та знайомитимось з цікавими особистостями. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими. Марія Требошенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Футбол у Дніпрі. На стадіоні «Метеор» команда господарів ВПГ «Агро» із Магдалинівки приймала футбольний клуб «Краматорськ». У принциповому поєдинку мінімальну перемогу із рахунком 1-0 здобули футболісти Дніпропетровщини. Матч – частина 10-го туру першої ліги чемпіонату України. Усі подробиці баталій у нашого В'ячеслава Куліша. На полі «Метеора» зійшлися 2 команди із нижньої частини турнірної таблиці чемпіонату. І ВПК «Агро», і «Краматорську» дуже потрібні очки. Тому на газоні було гаряче. Давай!
Головні події розгорнулися у другому таймі. Гості створили кілька гострих моментів біля воріт магдалинівської команди. Проте команду виручив голкіпер Костянтин Махновський. Пару моментів я допомог, пару моментів команда мені допомогла. Так, ну, це моя робота, і тому відношусь до цього спокійно. Дай Бог, щоб це не останнє було. Вдалі заміни зробив коуч господарів Олександр Грицай. Дуже підсилив гру ВПК «Агро» досвідчений майстер Дмитро Льопа. Спочатку він ледь не реалізував штрафний удар, а трохи згодом зробив гольовий пас на Івана Будняка. Так рахунок став 1-0 на користь магдалинівців. У нього було мікроповреждення, він вчора провів тільки першу тренування, поэтому вирішили одразу не ризикувати їм, а усилити десь во втором таймі. А то, що він мастер з великої букви, це він вже доказав давно. Поэтому да, він сьогодні нам дуже допомог. Гравці Краматорська намагалися врятувати поєдинок, проте цього дня футбольна фортуна була на боці господарів, які таким чином перервали серію із 4 поразок. Гра виходить бойовою, да, їм потрібні були очки, нам потрібні були очки. Ну, я вважаю, що гра була більше нічейна. Ми не використовували свої моменти, навіть гол пропустили, не забили 100%, 2 удара. Вратарь хорошо сыграл и сразу контратака пропустили. Я считаю, что мы играли каждую игру хорошо, но не получалось результата. Сегодня, видимо, что-то поменяли, что-то сделали, что нам помог Боженька и как-то забили. Після цієї перемоги футбольний клуб ВПК «Агро» піднявся на 13-ту сходинку чемпіонату першої ліги. Вже 6 жовтня підопічні Олександра Грицая зіграють у гостях із командою «Полісся» із Житомира. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація на останок. Якщо ви ще гадаєте, як спланувати вихідні, то ось вам лайфхаки. У суботу, 2 жовтня, триватиме Гоголь-фест – міжнародний фестиваль сучасного мистецтва. Цього дня до Дніпра зі столиці приїде перший в Європі спеціальний арт-потяг. Його вагони розмалювали художники з усієї країни. У 3 вагонах – розважальна програма, виступи музикантів та діджеїв, танці прямо в потязі. А в неділю, 3 жовтня, можна гайнути Дніпром у потязі. У пошуках міні-скульптур. На тих, хто виконає завдання, чекають подарунки. Детальна програма вікенду на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай все буде добре!